Національна чоловіча збірна України з гандболу після тижневих тренувань у Конча-Заспі спробувала головне поле битви. Вже сьогодні у столичному палаці спорту синьо-жовті у відборі на чемпіонат Європи зійдуться з чинними чемпіонами світу та Олімпійських ігор Данією. В якому стані команда Сергія Бебешка підійшла до вирішальних протистоянь – в сюжеті Марини Мошкіної. Данія, з якою зіграємо в середу в Києві, та Чорногорія, до якої поїдемо в гості в неділю – серйозні супротивники. Перші взагалі привезли з собою в Україну чи не найпотужніший склад. Одні з найкращих гандболістів світу – Мікель Хансен, Расмус Лауге та голкіпер Ніклас Ландін. Не хочу навіть знати, хочеться подивитися результат. Ну, я просто розумію, що буде дуже важко. Повторюсь, багато травмованих ігроків, але я бачу, що у нас все одно хлопці є, які можуть дати. Мало того, что бой, могут дать результат. Тем более Данию обыграли, Черногория обыграла Данию. А мы чем? Уже Черногория? Національна збірна втратила потужного лідера атак Сергія Онуфрієнка. Не допоможуть команді також правий крайній Артем Козакевич, воротар Антон Дерев'янкін і напівсередній В'ячеслав Садовий. Тим не менше, за словами головного тренера синьо-жовтих, збір пройшов нормально, а решта гравців – в повній бойовій готовності. По різним причинам. У нас не хватает ключевых игроков, не хватает игроков, которые привлекались в сборную на турнир в Ригу в декабре. Вот. Естественно, конец сезона. К сожалению, нам немножко не повезло, очень много травм. Ребята очень хотели участвовать в этом матче, естественно, играть против действующих чемпионов мира, олимпийских чемпионов. Всегда хочется любому игроку, но, к сожалению, имеем то, что имеем. Втім, оптимізму у наших гравців вистачає. Всі хочуть проявити себе якомога краще у протистоянні з грандом світового гандболу. Окрім бажання, допомагатиме й підтримка трибун Палацу спорту, який має бути заповнений. Думаю, просто треба вірити в себе, докладати всіх зусиль, тому що ми також вміємо грати в гандбол. І, от, безусловно, збірна Данії є лідер в цій грі, але все можливо. Вихід у фінальну стадію українцям гарантує перемогу в одному з двох матчів або просто нічия з чорногорцями. Нагадаємо, що наразі ми з 6 очками у турнірній таблиці йдемо другими. Матч лідерів 8 групи відбору Україна-Данія 12 червня у прямому ефірі. Дивіться на телеканалі «Ікс Спорт» о 18:55.